Лот номер 25, сумка через плече. Сумка унисекс, шкіра з вінтажним ефектом Crazy Horse у приємному зелено-блакитному кольорі. Через плече ремінець регулюється, має клапан на магнітній кнопці і два відділи на блискавках. Спереду карман на блискавці, перестінок шкіряний і основний відділ також на блискавці і має додатковий кармашок всередині на задній стінці. По ціні. Цінник на неї 3699. До кінця сьогоднішнього дня можна її забрати за 1999 гривень. Хто готовий, поспішаємо, забираємо. Сумка насправді класна. Ця модель на замовлення у нас коштує 100 доларів. От, тому, хто бажає, дуже кльова сумка у дуже цікавому кольорі. Пишемо у Viber, у Instagram. Ссылочку для YouTube я також прикріплю знизу під цим відео на цю сумку у нас на сайті. Тобто можна замовити і через сайт.